Усім привіт на моєму каналі! Я за вами скучила, тому в цьому відео підготувала для вас цікаву інформацію. Ми поговоримо про те, як війна може перезапустити мистецтво, як може посприяти появі чогось нового, цікавого. Розглядатимемо це на прикладі творчості всесвітньо відомого художника Лучо Фонтане, який пережив Першу та Другу світову війни, а також був добровольцем на фронт. Тому буде цікаво. Обов'язково дивіться відео до кінця. А поки я рекомендую вам підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Таким чином канал буде краще розвиватися, в мене буде додаткова мотивація старатися для вас і з'являтися тут частіше. Приємного вам перегляду! Лучо Фонтана – італійський живописець, родом з Аргентини, скульптор, теоретик, абстракціоніст. Він став знаменитим завдяки характерним для його творчості картинам з прорізами та дірками. Лучо Фонтана народився 1899 року в Аргентині, в творчій родині скульптора та акторки, італійців, які переїхали до Аргентини. Дідусь хлопчика був художником. З 10 років Лучо Фонтана працював у майстерні батька скульптора, який виготовляв надгробки. В 15 вже вступив до технічного університету в Мілані. В 17 пішов добровольцем на фронт, а у 18 вже був комісований. У 1940 році він повернувся до Аргентини. В 46-му в Буенос-Айресі він заснував приватну художню школу Академія Альтаміра. Вона стала важливим культурним центром. 1946 року Лучо Фонтана опублікував «Білий маніфест», сформулювавши свою теорію про мистецтво. Він висував ідею про те, що наука та мистецтво тісно взаємодіють між собою та розвиваються спільно. Художники передбачають досягнення науки, а досягнення науки завжди тягнуть за собою досягнення мистецтва. Лучо Фонтана закликав до співпраці науки та мистецтва, а також був дуже захоплений космічною ерою, яка тоді наближалася, і слідкував за всіма винаходами в цій галузі, які були на той час. А також Лучо Фонтана закликав інших художників до використання нанотехнологій в своїй творчій діяльності. Тоді мова йшла про неонове світло, телебачення в творчості. На той час це було суперінноваційно. Але в той же час художник зазначав, що мистецтво не повинно залежати від матеріального світу. Воно має бути спонтанним, інтуїтивним та повинно керуватися відчуттями, а не розумом. Художник бажав, щоб мистецтво перестало бути статичним. Творчість Лучо Фонтани можна умовно поділити на два періоди. Спочатку скульптура була в якості основного медіуму його творчості. На це, звісно, що вплинула сімейна традиція. Як ми вже знаємо, його батько був скульптором, робив надгробки. Кераміка була одним із улюблених матеріалів Фонтани і довгий час залишалася для нього головним джерелом заробітку. Хоча кераміка – досить нетиповий матеріал для мистецтва ХХ століття. В цій техніці він створював твори з серії «Розп'яття». З однією з таких скульптур художник брав участь у першій повоєнній Венеційській бієнале в 1948 році. Всього в період з 1940 по 60-ті роки він створив 12 керамічних розп'ять, покритих кольоровою глазур'ю. Також після завершення Другої світової війни Лучо Фонтана допомагав міланським архітекторам у відновленні міста. Фонтана боровся з академізмом та постійно використовував нові форми, матеріали та намагався поєднати скульптуру та живопис. І таким чином винайшов новий напрямок в мистецтві – спеціалізм. 1947 року Лучо Фонтана видав технічний маніфест спеціалізму. 1948 року Фонтана показав світу перше просторове середовище з просторовими формами в чорному кольорі. Це тимчасова інсталяція, яка складалася з гігантської форми, схожої на амебу. На жаль, в початковому вигляді інсталяція не збереглася. Аморфні форми, виготовлені із пап'є-маше, пофарбовані флюоресцентними фарбами, які стають видимими лише в особливому світлі – ламп чорного світла. Такі лампи використовуються в криміналістиці для виявлення біологічних рідин. Це була його перша спроба звільнитися від статичної просторової форми. З 1949 року він почав створювати просторові концепції, які складалися з отворів, пізніше прорізів, на поверхні монохромних картин. Він відходить від попередніх назв робіт і починає називати їх просторовими концепціями. Дірки він робив шилом, гвістком, ножем, іншими підручними гострими предметами. Художник протикав дірки в полотні різними способами
розташоване і в різному порядку, іноді хаотично, іноді у вигляді візерунка, але завжди це було контрольовано. Глядач може відслідкувати композицію і об'єднувати отвори в певні фігури. Іноді такі композиції доповнював мазками фарби або якимись іншими матеріалами. Художник не дає готову картинку глядачу, а пропонує певні умови, щоб глядач у своїй уяві сам зробив своєрідну картинку. У післявоєнні роки творчість Лучо Фонтана була справжнім викликом консервативного мистецтва. Пізніше Лучо Фонтана пояснить, що його дірки були придумані не як спосіб знищення живопису, а вони повинні були слугувати своєрідним порталом між Всесвітом і виставковим залом. Вони повинні були відкривати новий вимір, який лежить за межами полотна. Я проробляю дірку в тому самому полотні, яке лежало в основі всіх мистецтв, і створюю новий нескінченний вимір. В цьому і є сенс. Новий вимір, що відкриває доступ у космос. В отвори, які я виготовляю, просочується нескінченність, і живопис більше не потрібний. Зі зворотнього боку художник іноді розміщував чорну марлю. По-перше, вона повинна була зображувати чорну діру, яка просочується крізь отвір, втілює космос. А по-друге, таким чином лицева сторона полотна менш розповзалася. 1951 року він створив складну неонову композицію «Просторове світло, неонова структура» для трієнале в Мілані. Загальна довжина неонових трубок понад 100 метрів. Композиція була підвішена над сходами Палацу мистецтв, де проходила виставка. А пізніше митцю захотілося чогось лаконічного, стриманого, безчисленного оздоблення. І митець створює нову серію розрізи. Просторова концепція очікування, яка принесла йому світову славу та вписала його ім'я в хід розвитку історії мистецтва. Фонтана розрізає полотно ножем. Це він робить одним, двома, трьома і більше чіткими рухами. Як і раніше в його творчості, отвори не випадкові. На них впливають закони композиції. Спочатку глядач бачить графічні чорні лінії, а потім наближається і спостерігає загортання полотна. Таким прийомом художник повертає полотно до його первинного вигляду. Характерні отвори для полотен є і в його скульптурі «Просторові концепції. Природа» 1959-60 роки. Це скульптура з кераміки або бронзи. Після візиту до Нью-Йорка в 1961 році він надихнувся на створення серії металевих робіт. Вони складалися із великих листів подряпаної міді з отворами та порізами. Автор таким чином хотів зобразити силу будівництва Нью-Йорка, естетику металевих та скляних будівель. З 1930 року Лучо Фонтана починає виставлятися на Венеційській бієнале. Він неодноразово представляв Аргентину. А в останні роки його творчої кар'єри він все більше був зацікавлений в демонстрації своїх робіт на численних міжнародних виставках. Також він цікавився ідеєю чистоти. Це ми можемо побачити на його останніх білих полотнах. Наприклад, інсталяція «Просторове середовище. Очікування», яку митець продемонстрував на Венеційській бієнале 1966 року. Просторове середовище очікування складається з однієї картини, яка поміщена в спеціальне архітектурне середовище, яке спроектував відомий італійський архітектор Карло Скарпа. За цю інсталяцію художник отримав гран-прі. Схожу композицію він продемонстрував на Документа Фо в Касселі, Мілані. 1968 року він розмістив білий лабіринт, який являє собою стіну з прорізем. Роботи Лучо Фонтана знаходяться в постійних експозиціях більше ніж 100 музеїв світу. Ну, і ваша улюблена рубрика. Скільки ж можуть коштувати подібні твори мистецтва? Зараз ви маєте змогу бачити на екрані назви його робіт та суми, за які були продані полотна на вказаних аукціонах. Поки ви читаєте, нагадую підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд!